Це страшні видива якісь. Вони мене такі, наче, я собі зараз так дивлюся, як бергманівські оті. Колись в нього такий був фільм «Сонечна галявина», чи як якось це називалося. І там оті всі, ті всі видива, як він сидить на тій галявині, і там все це приходить в нього, і та його дівчина, і той малий, там як вони то давно там тім ловлять рибу, там щось таке. Да. Може, дійсно щось. Дібров казав, що він якось десь у комусь писанні казав, що на мене, що мені такі впливи, які зробили які фільми, якісь взагалі кіно, ну, такому ширшому розумінні. Кіно, проза, поезія, може, якнайменше така, ну, формальна така поезія. А проза, я знаю, що дійсно для мене Кавабата, коли я його я читав, так там кожен рядок в нього як рядок вірша. Може, ще запишемо, як я заспіваю собі, бо може заспівати мені ще. Затанцювати. Щоб всі вже оцінили мою багатогранність. Джекі, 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 Джоу. Я в гробу тебя видала. Джекі, Джекі, Джо, в білих тапочках. Ти махала мені ногою, та одною, та другою. Джекі, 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 Джо. Це були такі співи моєї молодості. Я весь вже мокрий від чаю, від хвилювання. Так, я зупиняю свою машину теж. Боже, яке моє життя зараз, і зараз після цього сидіння в студії доведеться телепатися поїздом, дорогою десь в якісь безконечні мандри. Зміна декорацій.